Вітаю на телеканалі «Поділля Центр» програма «Без краваток». Сьогодні у нас в гостях Юрій Миколайович Самолюк, підприємець, співвласник Хмельницького агрегатного заводу «Благодійник». Він захоплюється історією, теологією, філософією, літературою, фантастикою, полюбляє мандрувати, одружений, має двоє дітей. Вітаю вас, Юрій Миколайович. Доброго дня. Доброго здоров'я. Доброго дня. І відразу ж, от вже у тому, що ви і благодійник, і підприємець. Ну і взагалі, дивлячись на вашу, я розумію, що ви людина, встигаєте у багатьох сферах діяльності. Тобто ви успішна людина. Наскільки ви вже вивели свою формулу успіху? Яка вона? Ну, напевно, що дуже коротко, щоб довго про нього говорити, але все ж таки, напевно, що найголовніше, що людина повинна хотіти. Людина повинна хотіти ставати кращою, людина повинна хотіти робити кругом себе також все краще. І коли ми хочемо бути кращим і створювати якийсь сервіс кругом себе, який стає кращим, і люди біля також вони стають кращими. Це, напевно, найкраще, найшвидша формула успіху. Ну, не буду говорити там, що треба трудитися, звичайно, треба трудитися, тому що одного бажання дуже мало. От, не буду говорити, що потрібно навчатись, тому що треба ж мати знання. Це необхідно. Необхідні, це такі необхідні речі. Там, ми ж не будемо говорити, що необхідно дихати, тому що, щоб бути успішним. От, але необхідно любити там те місце, де ти живеш, необхідно любити те місце, де ти працюєш. І необхідно, от, щоб ті люди, які працюють біля тебе, ну, як кажуть бізнесмени, на тебе, так, повинно бачити в першу чергу людей, напевно. Що. От вони люди всі, ці люди. Вони не є якимись болтиками, гвинтиками, як колись казали про радянських часах, так, що от це гвинтик системи, там той болтик системи, той шестернька системи. Але такий необхідний, правда? Ви знаєте, воно само по собі, напевно, що налаштовується, тому що, як там пишуть в книжках розумних і таких древніх, що спочатку слово було, так? От, то, напевно, що ж, от яке слово, потім така і людина, потім така і людина. І люди ж біля нас появляються не випадково. Появляються ті люди, які ми хочемо. Які мають. Так, яких ми хочемо. І коли ми от досить хочемо сильно якихось людей, щось, тобто щось ми хочемо дуже сильно, ми притягуємо. Притягує, так, воно проявляє тих людей, які хочуть зробити те ж саме. Те ж саме. От коли ці люди появляються, і ти розпочинаєш творити, творити, і коли ти твориш, ти з часом помічаєш, що виходить краще, ніж ти хотів. Ти на правильному шляху. Так, виходить краще, ніж ти хотів. І тоді ти отримаєш задоволення, і ти потім хочеш ще краще робити. І потім хочеш ще... досконалюєшся. Так, досконалюєшся, і потім хочеш, щоб ті люди також росли. Є ж, напевно, дві таких, кажуть, лідер, так, от, лідер, оце лідер. А як стати лідером? Я, наприклад, вважаю, що є два шляхи лідерства. Перший шлях, на жаль, який от дуже багато людей в радянській системі сповідують, що лідер – це той, хто вказує всім, як от всім, я начальник, і він всім розказує, яким вам треба бути. От, а я, який хочу, такий буду. А от ви повинні всі бути меншими. Десь в якійсь розумній книжці прочитав, що один там власник величезної корпорації, там, типу, чи Морган, там, чи Ротфейлер, чи ще якийсь один, чи Форд, вирішив піти відпустку там, за останні 20 років. Ну, кому ж треба це господарство залишити? І він викликав свого завідувача кадрами, чи там, як інше, директором, управляючого. Каже, найди, будь ласка, мені людину, яка мене може замінити. Той пішов шукати, через 3 місяці приходить, каже, слухайте, одна тільки людина і більше немає. Він терміново вигнати, каже її. Терміново вигнати, тому що вона буде замісняна. Це один такий якби шлях. Але ж, на жаль, він от такий, який він є. Ну, люди не гвинтики. А коли лідер, коли людина, яка якийсь процес очолює, ну, називаємо її лідером, так, вона сама хоче рости, вона сама хоче навчатися, вона сама щось творить, щось робить нове, вона володіє якимись стратегічними думками. Обов'язково треба мислити стратегічно завжди. Тому що коли ми мислимо тактично, ми залишаємося в тактиці. А коли ми мислимо стратегічно, коли ми підібрали людей, які дихають з нами в унісон, да, дуже гарна така фраза, правда? Так. Дихають в унісон, то ми тоді рухаємося вперед, і люди рухаються за нами. Вони ростуть. Їм тоді цікаво. Вони тоді працюють не тільки за гроші. Гроші – це дуже важливо, звичайно, тому що… Це необхідно. Необхідно, ну це так, як раніше, там, в середньові часи, там, людина, для того, щоб бути успішною, вона мала мати великі мускули, так, там, кольчугу, щит, меч. Ну, зараз це просто кредитна карточка, вона заміняє ці всі речі. От, але це дуже важливо, але не це не головне. Головне, щоб людина творила. Performance create, да? повинні от творити. Ми творити завжди повинні. І коли ми творимо, тоді ми успішні. Чому успішні? Тому що нам це подобається. Нас не гонять на це з-під палки.
Звісно. Ну так от, якщо в принципі коротко. Це да? Ваша своєрідна вже формула успіху. Кредо, напевно, таке так. Життєве кредо. Життєве кредо, так, життєве напевно. Кредо. А я знаю, що у вас є двоє діток. У вас син, у вас дочка. Ви їх також виховуєте от з такими, налаштовуєте їх на лідерство у вашому розумінні? Тому що діти – це наше продовження. І, звісно ж, хочеться, що, можливо, вони оминули те, можливо, що ми хотіли би обминути, так? Тобто ми оберігаємо їх. От як ви виховуєте своїх діток? За такою ж? Ви знаєте, що всі батьки, ну, для всіх батьків діти – це найкращі, найталановитіші, найулюбленіші. І якщо батьки думають, що вони можуть оберегти, ніколи не обережуть. У мене дуже двоє гарних дітей. Син та донька. Син Микола, донька Ганна. Сина я свого назвав в честь свого батька, у мене батько Микола. А доньку назвав Анією, тому що в мене моєї дружини мама Аня. У нас така традиція є. І коли вони були ще досить малі, я їм старався, як ви кажете, теж думав так, що, напевно, потрібно оберігати, потрібно розповідати про свої помилки. Я їм казав завжди, що не робіть моїх помилок, не набивайте гуль, от на лоби тих гуль, які я вже набив. Лоб дуже маленький, а гуль багато. Що ви думаєте, вони набивають ті самі гулі? Наступили на ті ж самі граблі. Наступають. І ваші діти будуть так само робити, і моїх сусідів, і ваших сусідів, друзів, знайомих. Кажуть, дорога життя, так? Напевно, ні, напевно, стежка життя. Бо якби була дорога життя, то коли кожну людину йшов хтось, то вів би його за руку. Стежинка, вона в'ється. Неможливо. Людина сама мусить пройти своє життя. Ми мусимо тільки пораджувати щось, мусимо консультувати, а вони прислуховуються і роблять так, як вони вважають за потрібне. Вони своє життя бачать по-іншому, аніж ми. Це вже інше покоління, інше бачення, інші погляди, так, звичайно, інші світогляд. Так, звичайно. Ну, згадайте, ми колись своїх батьків називали стариками. І ми повинні знати, чому нас називають стариками також. От ми в душі ще молоді. Ще молоді, вважаємо себе молодими. От. Але ж ми можемо радити. І дуже, знову ж таки, така от формула життєва моя, спілкування з дітьми, що от коли дитинка народилася, от ми 100% батько, там ще мама, а дитина 100% дитина. Але ж потім дитина росте, і це перерозподілення цих відсотків. З часом ми стаємо друзями. 10% друг, 90% батько. І потім 10% батько, 90% друг. І от батьки, які от цієї формули не притримуються, вони стикаються з дуже великою проблемою. Діти шукають друзів. Не бачачи друзів в батьках, вони шукають друзів інших. І вони підпадають під вплив тих друзів, яких вони знайшли. А коли ми стаємо друзями, то ми тоді можемо сміливо сказати, що ми народимося, ми безсмертними стаємо. Ми стаємо безсмертними. Тому що наші ідеї розпочинають жити в наших дітях. В наших дітях, так. От дуже важливо, щоб батьки та діти були друзями. І це в першу чергу залежить від батьків. Ми повинні зняти оцю золоту корону батьківства, покласти її в скриню, закрити і вчитися ставати друзями. Нам дуже важко ставати друзями до своїх дітей, тому що ми думаємо, що ми все знаємо, все вміємо, а діти наші не вміють нічого. Друга така позиція, що наші діти самі кращі, вони завжди роблять правильно. Отака величезна помилка в нашому місті Хмельницькій, що от наші діти найкращі. Є таке англійське слово pet, домашній улюбленець. Ми хочемо, щоб наші діти були домашніми улюбленцями. Це не можна робити, наші діти – це особистості. В них своя стежка життя. Вони особистості. Інтереси сприймати. Так. І вони йдуть своєю стежиною. І ми зможемо долучатися до їхнього росту тільки тоді, коли ми будемо друзями. Коли ми будемо брати на щит то, що я хитрий, а ти ще не хитрий, то ми не будемо друзями і не будемо впливати на ті повороти тої стежини і якість покриття тої стежини. Ви знаєте, на мою думку, чим раніше от дитина стає самостійнішою, вона стає тим більш успішнішою. Тому що це дає усвідомлення того, що ти приймаєш рішення і ти маєш думати, що тобі там загрожує, чим загрожує та чи інша ситуація. Тобто це корисно. Вони раніше це все приходить, це усвідомлення.
Це тільки на користь. Відповідальності приходить до усвідомлення. А ваша дружина? От хотілося б максимально дізнатися. Знаю, що ви дуже хороший сім'янин, у вас двоє чудових діток. Ну і про дружину варто згадати. О, Боже, їй не пощастило зі мною, тому що вона моя і дружина, і колега по роботі, і мій начальник, і мій фінансист, там, і купу, і домогосподарка моя. І все. От, мені пощастило, що я маю дуже багато все в одному. І це ваша дружина? Так, це моя дружина, так. Ну, а їй, напевно, не пощастило, що їй треба жити з таким, як я, тому що трохи диктатором, напевно, що, знаєте. Тому що це все, коли, це все творити, це все робити, то, ну, уявіть собі, що у вас двоє дітей з вами не живуть. Моїх багато друзів, коли почули, що мій син поступив вчитись за кордон, ну, далеко, так далеко. Для чого? А що не можна було ближче? Ну, так сталося. А потім, коли почули, коли донька ще туди ж саме поїхала, в тебе нема серця. В тебе немає серця, ти от відправив. Навпаки, ви люблячий батько. Як ти міг? З великою любов'ю відпустили. Так, але ж дружина нічого не казала, але що і від собі, які бурі в неї в серці творилися, які вона переживання несла і несе до сих пір, що вони не бачать своїх дітей, та як бачать, наприклад, інші її подруги, інші там знайомі та родичі. От. Але вона мужньо цей хрест дружини несе. І я їй дуже вдячний, що я можу спертись на її хрупке жіноче плече. Навіть не тило, нам, напевно, кругова оборона кругом мене. Напевно, навіть так. А буває, що ви звертаєтесь, ну, ви сказали, що ви диктатор, до неї за порадою. Як там поступити в тій чи іншій ситуації? Яке прийняти рішення? Ну, звичайно. Звичайно ж, ви ж знаєте, що, от, до прикладу, от ми, українці, взагалі, ми мітраїсти. Візьміть, наприклад, на трипільську культуру. Чому поклонялися, що обожнювали, з чого? Це жінка. Це жінка. Жінка – це ворота життя та смерті. Жінка дає життя. Жінка дає життя. І, виходячи з цього, напевно, що ж жінка народжує. І, виходячи з цього, напевно, ж Бог дав більше сил вам. Більше сил, тому що вам треба більше сили, ніж чоловікам. От козацька традиція, візьміть навіть козацьку традицію. Які були обов'язки в козака, чоловіка, да, в козака? Кінь, шабля, і поїхав воювати. Жінка. В козацькій традиції жінка була змушена побудувати хату. В перервах там між війнами козак приїжджав, і за якийсь проміжок часу жінка народжувала дитину, і вона була на руках в неї та дитини. І не одна, а дві, три. Оскільки козак приїжджав, скільки дітей було. Розумієте? І все це було на жіночих плечах. Тому що жінки Бог дав народжувати, жінки Бог дав приносити життя. Мене також народила жінка. Вас народила жінка, ви народжуєте, ви несете життя. Ви знаєте, справжній чоловік зараз і рідкість велика. Ви якраз говорите ті слова, які має говорити справжній чоловік. Він з повагою ставиться до дружини своєї, до матері своїх дітей. І приємно, що ви її довіряєте, що ви пускаєте її туди, там, де от ви, як відчуваєте, як риба себе в воді, так? Свою діяльність, свій бізнес, тобто, що вона теж допомагає, має можливість вам допомагати. Це так рідко буває. Щоб... Напевно, що потрібно уточнити, тому що в сімейному житті мені видається, що ніколи не потрібно, щоб хтось комусь допомагав. Ніколи не потрібно. Ви знаєте, є поняття альфа і омега. То успішний союз, не хочу звати слово брак, бо брак – це є брак. Шлюб, можна. Ну, союз, найкраще буде союз, напевно, що альфа і омега. Це тоді, коли йдуть поряд. Поряд. Чоловік та жінка, рука об руку, йдуть поряд. І коли вони разом рухаються в одному напрямку, і вони підсилюють один одного. Жінка, ну, світ взагалі триєдиний, от наша церква православна, що каже? Триєдинство, завжди кругом є триєдинство. І сім'я так само триєдина, чоловік, жінка та діти. Кругом триєдинство. І якщо допомагав, це вже погано. Разом, творити разом, будувати разом. Отак, напевно, правильніше буде, правда? Ви знаєте, от ви зараз розповіли, напевно, що свій рецепт сімейного щастя. Тому що всі ми прагнемо в сім'ї гармонії. Щоб цей був шлюб щасливий, чи союз навіть, як ви сказали, краще. І ви є взірцем, прикладом для сімей. Тому що, ну, на жаль, я дуже мало зустрічала людей, які би були щасливі, які би були щасливою сімейною парою.
незважаючи там на випробування, на ті уроки життя, на ті ситуації. Іноді кажуть, що побут вбиває кохання, вбиває шлюб. От ви, як, можна сказати, досвідчений сім'янин, от що би ви сказали з приводу цієї фрази? Побут вбиває стосунки, там, почуття. Я прожив в союзі своєю дружиною 25 років. І якщо я скажу, що ми не сварилися, не мали ніяких конфліктів, ну то я, звичайно ж, трохи так... Злукавити. Так, злукавлю, так. От. Але ж розумієте, в чому, мені здається, найголовніше сімейних життів? В сімейному житті, да, хімія проходить. Є дуже багато формулів сімейного щастя і того самого кохання. Да? Там, от, да. Ми відкриємо великих, вони там нам понарозказують і то. Відомі цитати, відомі про цитати, кохання. Та, що та, таке та, справжнє та, кохання? Та. Господь написав 10 заповідей, а ви ж дивіться, скільки тонн книг понаписано на цих 10 стрічках. Так? І там одна з формул кохання. Це рабство однієї людини перед іншою. Так? Є таке теж. Є. Також. От, але ви ж дивіться, побут вбиває. Угу. Побут вбиває чому? Тому що нема доповнення одне одного, є служіння одного перед кимось іншим, напевно що. Але ж коли ми, наприклад, будемо по-іншому робити, разом, не служіння, не допомагання, а разом, творити разом. Ви дуже, дуже гарне слово сказали, гармонія. Так. Гармонія. А що таке гармонія? Коли ти долаєш труднощі, коли ми приступаємо, стаємо на весільні ручні, там що кажуть? Труднощі поділені навпіл. І в горі, і в біді. Так, от горе поділене навпіл – це півгоря. Так. А радість, яку ми маємо, це дві радості. Дві радості. Так. Ну, в принципі, от, напевно, що так. Ніколи не треба нікому служити. Ніколи нікому не треба служити. Треба жити в гармонії за всіма. Треба нести добро, і тоді зло буде ставати також добром. Мені кажуть, якщо ти любиш, кохаєш людину, ти ніколи не заподієш її зла. А що таке кохання? Кохання? Угу. Моя думка? Так. Мені сподобалась одна дуже влучна фраза із цитати відомих. Угу. Справжнє кохання – це коли двоє дивляться в одну сторону, в один бік. Для мене це, ну, я розумію весь зміст того, про що йдеться. Дуже, дуже гарна фраза, але ж коли двоє дивляться в один бік, і вони рухаються в той самий бік, так? Так, так. І, до прикладу, дружина на шпильках. Вона йде по студії, і тут кабель. Але її підтримує тут кабель, мужні. Кабель лежить. І це чоловік каже їй, ой, обережно кабель. З другого боку, дружина каже, я хочу ось туди. А чоловік хоче ось туди. То що має статись? Має бути от сімейне життя, ну, знову таки, одне з правил сімейного життя – це щоденні поступки один одному, щоденний рух на зустріч одному. Один щоденний рух на зустріч одному. А як ви полюбляєте відпочивати? От зрозуміло, що ваші дітки там за кордоном. Ви разом. До речі, от буває так, що ви відпочиваєте поруч, є такий вислів. Я тут диктатор. Так. Я кожну п'ятницю йду своїми друзями парити в баню, а потім йду пити горілку. Там. Угу. Хоча я взагалі алкоголь не вживаю, але ще задоволення провожу час. Так, провожу час своїми друзями. Вони в мене дуже такі освічені хлопці. Є такий в нас, що ви знали, в Хмельницькому віскі-клуб. Угу. От, мої ці друзі, вони є засновниками цього віскі-клубу, вони досить професійні в дегустаціях, віскі і так далі. І мені дуже приємно з ними спілкуватися. Це своєрідний відпочинок. Звичайно. Але от, як би це не звучало смішно, що я зараз з вами відпочиваю також. Я зараз з вами відпочиваю. Спілкуючись з приємною людиною, конструктивною людиною, ти відпочиваєш. Не можна ділити так, що от з 9 до 6 я працюю, а з 6 там, до 12 я відпочиваю. Це дуже неправильно. От та ваша формула гармонія, вона дозволяє працювати, відпочивати одночасно. Тому що якщо ти, ну, напевно ж, ніхто не ворог є собі, так же чи ні? Так. І ніхто не хоче собі робити погано. То й не роби. Не роблячи погано комусь, ти робиш добре собі, ти робиш добре комусь. От і все. Тобто, ну, якщо говорити за такі загальнолюдські, да, поняття відпочинку, ну, це, звичайно, баня. Ми паримося. Ми навіть колись, коли вибрали нове місце для бані, ми їздили по місту і бані вибирали. Там попарились. Потім я взагалі не вживаю алкоголь, але ж
Люблю дегустувати алкоголь, особливо віскі. Десь подорожую, я досить багато подорожую по світу. І я от завжди якусь пляшку побачу, я завжди купляю для друзів. Ви колекціонер, так? Що свої, якщо ви любите? Я колекціонер гарних почуттів своїх друзів. Зрозуміло. Я привезу ту пляшку, ми її випили. Мені там теж 15 грам звідти. Для дегустації. Да, досталось. Але ж я коли бачу ті почуття, це для мене більше, ніж гроші. Це теж колекція моя. Надзвичайно. Так, а де ви побували? В скількох країнах світу вже? Тому що подорожувати – це чудово. Ну, в Європі багато подорожую. Китай, Туреччина, Індія. Ну, так от. А найяскравіше враження, в якій у вас були країні? Що вас найбільше вразило? Можливо, позитивно, можливо, навіть негативно? Я досить довго їздив в Туреччину. Так, як і всі, напевно, наші хмельничани, так? В Туреччину і... Мені дуже не подобалась баранина турецька. Угу. Суп з баранини, там їхній. Він жирний. Він пахне не так, як в нас. Але ж потім Туреччина майже 80 мільйонів людей. І вони, і всім цей суп подобається. Ну чого він мені не подобається? Як він може мені Як я можу пізнати цих людей, якщо мені не подобається те, що вони люблять? Звісно. Що вони люблять. І після того, таки, коли я це усвідомив, зразу мені сподобався турецький суп. Турецька баранина. Зразу сподобалася. У них є таке блюдо, суп такий каля-пача називається. Каля-голова, пача – це нога. Угу. От з ноги і голови барана робиться, готується суп. Вони їдять його в осінь, коли вже холодно, так сиро. От. І мені також сподобався. Це своя культура. Китай. Ну тут навіть, напевно, не знаю, скільки треба серій передач, щоб з вами провести, щоб так розповісти про цю унікальнішу країну, унікальнішу культуру. Мені дивно, що до цього часу я про вас ніде не читала. Ви людина, яка уникає, на мою думку, зайвий раз десь заявити про себе. Ви знаєте, що от коли робиш щось цікаве для себе, то не хочеш, щоб хтось заважав. Угу. Зайва увага не завжди добре, коли прикована. Коли ви акцентуєте якусь увагу до себе, повірте мені, у вас знайдеться дуже багато порадників, які вам будуть радити. І направляти тебе отак поетапно. Там чи будете прислухатись, чи не будете, але вам будуть просто вони заважати. Вони вам будуть заважати. От є мольберт, будь ласка. Я стою і творю, я пишу. Так? Я от поєдную себе Всевишнім. Я хочу почути від нього якусь пораду, хочу щось взяти, щось придумаю своє там, наскільки можу. І тут... Стоп, так. А ну розкажи, як ти? Так ти ж пензлі не так тримаєш. Так ти ж краску не так розмішав. Дивися, от ти от носа замурзав краскою. І втрачаєш час. Таким чином ти втрачаєш час. І натхнення. Натхнення, в першу чергу. Треба ж витратити час, поспілкуватись, пояснити. Ну і думка втрачається. Так, натхнення. Муза ж вона ж не тільки у вас є, вона є всіх людей, ну і таких от грішників, як ми, підприємців, також є муза. Ну, у вас своя бізнесова муза. Так, і вона пані примхлива досить приплива. Через то потрібна тиша. Для того, щоб щось було гарне, потрібна тиша. От ви ще й благодійник, так? От... Ну, як благодійник? Якщо я ділюся якоюсь частиною своїх прибутків з тими людьми, які є нужденними, то... Це нормально, напевно ж. Це, напевно ж, нормально. І... Але ж так голосно заявляти про це, то я не думаю... Ну, може, напевно, і треба було. Це ваш вибір. Це не вибір, так. Ви просто не афішуєте. Так, напевно, так. Ви не афішуєте те, що ви займаєтесь. От в мене є товариш. Він сам будівничий, будує будинки в нас в місті. І от коли ви з ним поспілкувалися, ви б ніколи не подумали. Коли б на нього подивилися, ви б ніколи не подумали, що він найкращий гість нашого будиночку там для малюків, для маляток оцих бідних. Я туди не можу їздити, вам відверто скажу, тому що я коли туди приїжджаю, моє серце воно розбивається на друзки. Просто на друзки розбивається. Як вони всі бачать тебе перше, кажуть: «Добрий день!» Серце випадає просто з твого тіла. Просто випадає. Так. І коли я там йому даю якісь там кошти, він каже: «Я їду, вона там кошти». Я навіть не знаю, що він там купляє. І вони навіть не знають, що я їм ті кошти даю. Але Бог, напевно, бачить. І так. Я думаю, що коли там, як от пишеться молитовнику, що
жодна людина не у мене ні суда Божого, ні смерті, ні суда Божого. Ми там всі рівні. Так. Досить багато людей думає, що ні, але це неправда. Так. От. І там будуть по ділам нашим. У мене дуже багато мінусів, але я думаю, що от кожен плюсик мені там не завадить, скажімо так. Важливо розуміти, для чого ти робиш і що воно дасть. Що ти хочеш, які ти цілі переслідуєш? Які ти цілі переслідуєш? Ти переслідуєш ціль, що якась дитинка, яка обділена батьківським теплом, вона отримає якусь невеличку частинку радості. Тому що зазвичай ті діти, які знаходяться в сім'ї, в повноцінній сім'ї, вони навіть не звертають увагу на це. Не звертають увагу на те, що надзвичайно цінно у тих малесеньких діточок. Надзвичайно цінно. І це обов'язково, хто не був там, раджу всім поїхати. Дуже поміняється світогляд людей, І вони, щось в них та й прокинеться. Ну, звичайно, зараз у нас йде війна в Україні, ви знаєте, так? Ніхто там, як її не називав, гинуть наші люди, гинуть наші хлопці, жінки, дівчата. І от в мене моя племінниця навчається в Вінницькому медичному інституті. Приходить і просто кричить. 22, 23, 25 років, без рук, без ніг. Там побиті, порізані, поколоті, там і це все інше. Війна, жах. І ми всі знаємо, що от коли розпочалася агресія, ну що, хто зупинив оцього страшного ворога, хто? Хлопці, прості хлопці, ще мали, з голими руками зупинили вони його. І в нас тут є в Хмельницькому 8-й полк, спецназу, їх два тільки на Україні всього-навсього. І уявіть собі, це еліта нашої армії. І в них нічого немає. Так. Взагалі нічого. Ми говоримо про півтора року назад. Взагалі нічого. Ми познайомились, там такий є Володимир Шаблій, заступник командира полку. Ми з ним познайомились, кажу, ну що, от, Володь, що треба? Він каже, нічого нема. Що треба? Нічого нема. Так, як оті дітки в тому середському будинку, розумієте? Нічого нема. Ну, хоч що-небудь. Хоч що, може, чи ні. Щось, щось носять. Не то, що там взагалі ніхто не носить. Я не скажу, що я був перший. Дуже було багато, але дуже було багато проблем. Не було форми. Ну нічого не було. І от прийшлося нам з цим Володимиром якісь дутики купляти, якісь рукавиці купляти. От, звичайно, як от дідусь, напевно, ходили такі дідусі, оті рукавиці купляти. Володь каже, для чого ти купляєш ці рукавиці? Ну тому що нам треба таких, власне, таких рукавиць, бо поки що так. І тепловізори купляли. Мені дуже приємно, що коли оце питання виникло, то оця моя, знову ж таки, мої інтелігенти, ці от війський клуб і так далі, вони також от, вони долучилися. Ми купили першого телевізора, разом з ними ми купили першого тепловізора, який небагато не мало, коштує 4800 доларів. Доларів, не гривнів. От навіть ці хлопці, вони відгукнулися і вони допомогли. От, і потім далі допомагали, це ж і знеболювання, тому що там були проблеми, там ж з того боку дуже багато снайперів було, вони вбивали, і було дуже важливо зупинити кров для того, щоб зберегти життя. Ну і то, дуже багато чого там, чого могли. І хочу сказати, що от спілкувався з людьми, і дуже багато людей відгукнулися. Відгукнулося. Так от розпочинає з людиною на вулиці говорити, людина просто витягає гаманець, витягає всі гроші, які є, віддає, більше нема, завтра позвони ще дам. Так, а також було. І дуже приємно це було. Да, це приємно. Так, дуже приємно. Таких людей небайдужих. Ну, звичайно, їх дуже багато є. І якщо, наприклад, казати, що якась є людина, якась там не знати, яка там повно таких людей в Хмельницькому. Повно. І по всій Україні так само їх багато. І повірте мені, що їх стає з кожним разом все більше. І хотілося б ваші побажання для наших телеглядачів. Що б ви побажали? Я хочу, щоб наші телеглядачі з дня в день, з тижня в тиждень, місяця в місяць, ставали людьми з великої букви нашого міста, нашої держави, нашого села, нашого хутору. Ставайте громадянами, не бійтеся цього, творіть, будьте творчими людьми, мрійте, не забувайте мріяти. В мріях народжуються ідеї. Ідеї роблять нас кращими і сильнішими. Дякую вам за те, що виділили час, за приємну розмову, ну і бажаю вам успіхів у вашій непростій діяльності. Всіх разів. Так само було б дуже приємно з вами спілкуватися. І повірте мені, що таких людей багато, і я не виняток взагалі ніякий. До побачення, всіх разів.
Це програма «Без краваток». Сьогодні у нас був гостя Юрій Миколайович Самолюк, підприємець, співвласник Хмельницького агрегатного заводу «Благодійник».